Доброго здоров'я! Вас вітає Кременчук Оперативний. В студії з вами я, Анна Васенко. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Пограбування жінок на вулицях міста, знайдено снаряд, крадіжки та інше. За добу до чергових частин поліції міста надійшло 186 різного роду повідомлень, серед яких 13 злочинів. В Автозаводському районі 7 та Крюківському районі 5. За добу затримано 6 водіїв, що керували автівками в стані сп'яніння. А також патрульні поліцейські склали 41 адміністративний матеріал за скоєні правопорушення. У Кременчуці поліцію за годину встановлено обставини пограбування двох жінок. Весняно-літній період зривання ланцюжків має свою популярність. Потерпілими від рук грабіжників стають в основному жінки. На сьогодні, з початку весняно-літнього періоду, в поліції зафіксовано 6 таких фактів. Два таких випадки мали місце в денний час вчора на вулицях нашого міста. Так, з 12 години і до 13:40 за допомогою до поліції Кременчука звернулися двоє кременчужанок, які стали потерпілими від саме такого пограбування. В обох жінок було зірвано шиї ланцюжки. Події мали місце по вулиці Соборній та по вулиці Зої Космодем'янської. В обох випадках потерпілі вказували на схожі прикмети кривдників. Поліцією з допомогою потерпілої жінки по гарячих слідах було затримано одного із нападників. Затриманим виявився 38-річний немісцевий чоловік. Ще один учасник скоєного встановлений та оперативники Кременчуцької поліції проводять міри по його затриманню. Скільки затриманих скоєно подібних злочинів, наразі будуть з'ясовувати слідчі, повідомив Олександр Коцар, керівник Кременчуцького відділу поліції. За фактом розпочато кримінальні провадження за статтею 186 Кримінального кодексу України – грабіж. За санкцією статті затриманим загрожує позбавлення волі на строк до 4 років. За минулу добу за допомогою до поліції Кременчука звернулося двоє громадян, що стали потерпілими від рук крадіїв. 9 серпня 80-річна кременчужанка, мешканка вулиці Свободи, заявила про те, що з її квартири шляхом підбору ключа викрадено гроші в сумі 2500 гривень та ювелірні вироби. При цьому пенсіонерка зазнала збитку на суму понад 8 тисяч гривень. 10 серпня вже місцевий приватний підприємець виявив віджим металопластикового вікна у своєму офісі по провулку Павлівському. Зловмисники викрали з приміщення ноутбук вартістю понад 5 тисяч гривень. В обох випадках слідчими поліції розслідується кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України – крадіжка. У Кременчуці знайшли черговий снаряд. 10 серпня близько 16 години на лінію 102 надійшла інформація про те, що по вулиці лікаря Богаєвського в районі першої міської лікарні перехожий виявив предмет, схожий на снаряд. При виїзді на місце події слідчо-оперативної групи поліції та ДСНС було виявлено предмет, схожий на артилерійський снаряд часів Другої світової війни калібром 75 мм. Працівниками поліції протягом доби забезпечувалася охорона місця події до моменту прибуття фахівців ДСНС. На цьому прощаюсь. Прийде наступний тиждень, в Кременчуці оперативному будуть свіжі новини. Бережіть себе і близьких.